Каразінський університет – це один з найстаріших і найвідоміших класичних університетів Східної Європи. Сьогодні це університетська корпорація, яка нараховує близько 20 тисяч студентів і співробітників. Каразінський завжди був перлиною міста Харкова, його прикрасою і невід'ємною частиною. Недаремно Харків називають містом зі студентською душею. 24 лютого каразінська спільнота, як і багато українців, прокинулась від вибухів та пострілів. Той четвер замість ранкової кави, звичних пар та робочих процесів студенти, викладачі, співробітники університету були вимушені рятувати себе і свої родини. Багатьом довелося покинути домівки у пошуках прихистку в інших містах та країнах, спускатися до бомбосховищ та підвалів, рятуватися з окупації, щоб зберегти своє життя. Каразінці ставали до лав Збройних сил України і тероборони, займалися волонтерською діяльністю і просто підтримували один одного, як могли. Майже з перших днів повномасштабної війни будівлі Каразінського університету стали мішенню для російських снарядів та ракет. Було зруйновано 25% корпусів. Зазнали пошкоджень центральні корпуси. Значно постраждали корпус фізико-технічного факультету, корпус економічного факультету і Каразінської школи бізнесу, Інституту державного управління, гуртожитки, музей природи, Центральна наукова бібліотека, університетська клініка і спорткомплекс Каразінський. 24 лютого розділило наше життя та історію Каразінського університету на до і після. Ворог мріяв знищити нас, нашу історію, наше сьогодення. Він плюндрує заклади освіти, тому що хоче знищити наше майбутнє, інтелектуальний і науковий потенціал. Хоче створити умови, яких неможливо навчатися. Але ми підтвердили, що освіта – це не будівлі, не стіни, дах, не парти і дошки. Освіта – це люди, студенти, викладачі, науковці, працівники. Сміливі і сильні. Ті, які проводять пари, сидячи в бомбосховищах. Ті, які намагаються навчатися, навіть знаходячись під окупацією. Ті, які обирають Каразінський у вступній кампанії 2022 року, бо це була їхня мрія. Тому гаслом Каразінського університету став заклик «Освіта попри війну». Дорогі друзі, я думаю, що ми всі тут стали однією великою родиною. Ви знаєте, кожного разу, коли я дивлюсь на ці кадри, я все думаю, коли я зможу на це дивитися спокійно, без сліз. І мені здається, що не дуже скоро. Дійсно, ми всі згадуємо початок цього року, коли ми святкували 217 років нашому університету. Майже всі були присутні. Ми всі раділи, ми будували плани, ми мріяли. Але 24 лютого змінило наше життя на до і після. Мені здається, що ніколи я не відчувала такі найсильніші відчуття емоцій з 24 лютого. Від справжньої любові до страху, болю і безмежної вдячності. Саме 24 лютого я зрозуміла, як я люблю свій університет, як я люблю вас, свою університетську спільноту, як я люблю рідний Харків. Я думаю, що ніколи жодний ворог не може забрати це кохання. Біль, страх. Коли з перших днів війни ми отримували звістки про те, що ми втрачаємо, на жаль, членів нашої університетської спільноти, наших харків'ян, наших громадян України. Відчай. А потім маленька надія. Коли ми зрозуміли, що саме тут, в Каразіно, починається відновлення життя харків'ян під час війни. І безмежну вдячність вам всім, тут присутнім, за те, що ми разом з'єдналися, за те, що ми змогли встояти. Безмежна вдячність вам, шановні очільники, за те, що завдяки вам в той дуже складний день ми прийняли це рішення, що ми залишаємось в Харкові. Саме доля університету і Харкова поєдналась багато років. І я думаю, що саме ця любов залишила нас в Харкові. Університетська спільнота, університет
прийняв рішення, що ми залишаємось в Харкові і розділяємо долю Харкова і харків'ян. Ми будемо боротися, ми будемо стояти і ми вистоїмо. Я дуже вдячна всім нашим випускникам, друзям, партнерам, які відразу відгукнулись на наш заклик Help Karazin University. Саме ваша допомога, ваші донати тоді дозволили нам вивозити наших людей з дуже небезпечних місць, шукати гуманітарну допомогу, необхідні ліки, шукати просто наших викладачів і студентів. І це було дуже-дуже нам важливо. Сьогодні ми презентуємо наш фонд. Я запрошую вас всіх долучитися до добрих справ, тому що сьогодні ваші донати – це ваша інвестиція в наше майбутнє, майбутнє наших дітей. Звісно, ворог намагався знищувати наші цивільні майданчики, наші школи, наші університети. Думає про те, що знищив це, він залишить Україну без майбутнього. Але саме вступна кампанія показала те, що наші діти вірять в нас, вірять в наше майбутнє, вірять в наші Збройні Сили. Я дуже всім вдячна за те, що ми є один у одного, за те, що ми разом. Ми обов'язково переможемо. Все буде Україна. З любов'ю в серці. До Каразіна і до України. Дякую. Дуже дякую, шановні колеги. Я можу так вас всіх називати. Дійсно, у нас зараз в освіті дуже важка ситуація. Мені вкрай приємно сьогодні перебувати у вас, знаєте, таке трохи відчуття спокою і така, знаєте, безмежної вдячності за те, що ви зробили. Я, повірте, дуже чітко пригадую той телефонний дзвінок пані ректорки, коли це було у лютому місяці. Коли одні, і про це можна говорити, і потрібно говорити, просили десятки фур, щоб евакуювати якесь устаткування, тощо. А цей телефонний дзвінок, з-поміж сотень, напевно, і телефонує пані ректорка і каже: ви знаєте, а ми залишаємось. Я кажу: де залишаєтесь? Тому що голова ось така. Ми залишаємось у місті Харкові, і університет як символ міста Харкова, як символ Харківської області, форпост освіти залишається тут на місці, бо люди мають знати, що ми тут і Харків ніхто не залишить. І повірте, тоді це сприймалося, знаєте, як належне, однак зараз ми цінуємо те рішення і ту сміливість щодо прийняття відповідно такого рішення, бо за цим стоять і долі студентів, і доля матеріально-технічної бази, і доля викладачів, які все ж таки і зараз, і ми тут з вами сьогодні зараз наражаємось все ж таки на небезпеку, тому що таке хибне у нас вже уявлення, що війна десь там, а насправді вона тут. І наші бійці сьогодні гинуть, в тому числі у нас щодня проходять селектори із військовими, і повірте, ми знаємо, як дуже важко вони вигризають фактично кожен метр нашої території, її намагаючись звільнити. Дійсно, було прийнято дуже велика кількість спільно саме з університетом Каразіна, і ініціатив виходило від вас щодо умов вступної безпосередньо кампанії. Так, і це сприймалося дуже так скептично чомусь очільниками інших вищих навчальних закладів, тому що казали: та нічого ви не зміните, все буде погано і все інше. Зробили. Дійсно, і тобто наразі вчора був очільник Міністерства профільного освіти та науки, і він зазначив, що цей університет є найкращий в Україні. Тобто не лише один із найстаріших, так, якщо не помиляюся, то він після певного університету перебуває ось на сходинах. Але він дійсно найкращий, тому що це дійсно форпост нашої освіти, форпост, тобто Харківщини. Що означає створення цієї місії?
Це не організація, це дійсно місія. Це можна порівняти, як відкрити новий факультет, нову спеціальність тощо. Це цілий напрямок, яким ви маєте займатися, тому що дійсно зараз державі, державним установам і фінансуванням вкрай важко. У нас наразі постраждало більше 520 навчальних закладів на території області. 24 вищі навчальні заклади постраждали абсолютно всі в тій чи іншій мірі. Ну, хтось відчув там трохи краще, трохи гірше, на щастя, щодо там економічного факультету, який було зруйновано ракетами і все інше. Завдання відбудувати. Відбудова однозначно буде, але завдання на сьогоднішній час зберегти і примножити те, що ми можемо. І тут ми маємо вийти трохи за межі тієї відповідальності, яка зараз, ну там, пробачте, скажу як юрист, відповідно до Закону України про вищу освіту на вас, тобто безпосередньо покладається, так? Маємо відбудовувати, маємо пропонувати уряду в тому числі і економічні рекомендації щодо саме Харківської там області. На зараз 70% промисловості знаходиться у простої. Це вкрай страшні показники насправді. Ми зараз поки що вже відчуваємо, але напевно не в такому рівні, однак це все буде і ми маємо реагувати вже зараз. А хто, як не ви, як фахівці, науковці, які мають такі знання, такі наукові школи, мають це все пропонувати, аналізуючи міжнародний досвід. Тому і вчора поставив завдання міністр, і від мене особисте прохання брати активну участь в цьому напрямку. І ось ця місія саме, це знову ж таки, це дуже велика відповідальність, і ми беремо на себе зобов'язання, тому що ми комунікуємо щодня із різними міжнародними донатами, установами, організаціями щодо долучення до цієї фундації, для того, щоб її наповнювати, для того, щоб відбудовувати університет, а це знову ж таки інвестиції, абсолютно правильно, у наше і з вами майбутнє. Тому успіхів вам, успіхів нам. Ми обов'язково це спільно зробимо. Слава Україні! Дякую. На самом деле мне очень приятно сегодня находиться здесь вместе с вами. И о чем бы я хотел сказать? Конечно, о будущем. Потому что сегодняшняя презентация фонда, фундация, это прежде всего шаг в будущее. Каким будет Харьков будущего? Какое место Каразинского университета в Новом Харькове? Харьков – высокоинтеллектуальный город. Город культурный, студенческий. И он будет оставаться таким. И на самом деле очень вовремя, что сегодня проходит презентация, и сегодня создается фундация, которая будет заниматься инвестициями в будущее, инвестициями в науку, в культуру, в будущее города Харькова. Потому что Каразинский университет – это прежде всего бренд города Харькова. Вы знаете, мы сегодня очень серьезно работаем над созданием генерального плана развития города Харькова вместе с нашими партнерами, лордом Фостером, его бюро, привлекли наших архитекторов. Но что такое генеральный план развития города Харькова? Это не просто архитектура. Мы начали совершенно с другого, с экономики. Какие же отрасли нужно развивать в Харькове? Какая наука должна быть в Харькове? Какое образование должно быть в Харькове? Потому что от этого выстраивается экономическая модель. От этого выстраивается, соответственно, и архитектурная модель, и все остальное, но первичная экономика. И, конечно же, Каразинский университет должен
занять фундаментальное место в идеальном городе Харькове, идеальном городе будущего. Это молодежь, это наука, это сохранение традиций, это целая плеяда профессорско-преподавательского состава, которая, к счастью, сохранена. И я уверен, что нашими общими усилиями и Каразинский университет будет греметь на весь мир, ну и, конечно, город Харьков. Наш любимый украинский город Харьков, город-герой, город героев, город науки и высокого интеллекта. Поэтому я очень рад, что сегодня мы даем старт абсолютно новому движению. Я уверен, что у нас все получится. Слава Украине! Російські війська з кількох напрямків. Дивлячись на цей невеличкий ролик, мені дуже прикро думати про те, що наш Харків університет був знову обстріляний ракетними ударами, артилерійськими обстрілами, і погана, забруднена нога окупанта намагалася вступити до міста. Але їм це не вдалося. Не вдалося завдяки всім вам, всім нам, тому що ми одне ціле, одна родина. Дуже приємно те, що волонтерський гуманітарний штаб, який створила Тетяна Євгенівна, допомагав Збройним силам України, військовослужбовцям, їх родинам, а також всім харків'янам. І ви знаєте, що в перспективі, коли закінчиться війна, а вона дуже швидко вже закінчиться, однозначно перемогою, дуже багато буде бажаючих військовослужбовців, які будуть вступати до вашого навчального закладу. І ви сказали таку фразу, що доля університету і Харкова поєднана. Дійсно, не буде Національного державного університету імені Каразіна без міста Героя Харкова. І не буде міста Харкова без Національного державного університету. Слава місту Харкові і слава Національному державному університету імені Каразіна. Дякую вам. – 40 років мого життя пов'язано віддано університету. І ви розумієте, як боляче мені дивитися на те, які випробування, страшні випробування він зараз проходить. І в той же час, які почуття гордості переповнюють мене за те, що університет показує, демонструє зразок мужності, відданості своїй справі, незламності і героїзму. І я впевнений, що ми переможемо. Повернемося до мирного життя, і Харків буде Харковом. І, безумовно, будуть проблеми, відтік студентів. І Харків, мабуть, буде намагатися зберегти свої позиції такого освітянського хабу України. І без університету це зробити буде просто неможливо. Тому я просто щасливий з того, що ми створюємо сьогодні такий інструмент, такий майданчик комунікації між університетом і сотнями тисяч людей, які хотіли б йому допомогти в цей важкий час стати поруч і разом перемогти. Вже деякі проєкти фундації прозвучали. Я хочу зразу ж доповісти, що сьогоднішній захід у нас відбувається уже за підтримки деяких з вас. На рахунок фундації мені тільки що доповіли, надійшло 250 тисяч гривень. Я хочу окремо подякувати президенту Національної академії наук Анатолію Глібовичу Загородньому за його внесок. Хочу подякувати за внесок Харківської обласної організації профспілки працівників освіти і науки України. Вони внесли 200 тисяч гривень. Тому фундація вже починає працювати. Сьогодні ми презентуємо цей фонд, над яким ми працювали досить довго.
Він передбачає 4 програми допомоги університету. Це допомога каразінцям, викладачам, які оказалися в скрутній ситуації, студентам, які потребують екстреної допомоги. Другий напрям – це безпечний простір, тобто укриття, все, що з цим пов'язано, ремонт і інше. Третій простір – це цифровізація університету, тому що ця ситуація потребує спілкування переважно через комп'ютери, через засоби комп'ютерних технологій. І четверте – це майбутнє фізичної науки, тому що ця наука зараз, ця галузь науки потрапляє особливо. І ми хотіли би, щоб за вашою допомогою цей фонд став відомим, щоб якомога більше людей могли приєднатися до його роботи, стати партнерами. І ми впевнені в тому, що так і буде. Попереду велика складна робота, воно само собою не робиться. Потрібні зусилля для популяризації фонду, для пропаганди його цілі і його мети. І ми думаємо, що ми це зробимо. Ну і мені дуже приємно, що до нас приєднався шановний пан Сергій, відомий громадський діяч, письменник, прозаїк, музикант, який є членом опікунської ради університету, і сьогодні опікунської ради нашого фонду, і сьогодні він погодився допомогти нам провести цю презентацію. Так, доброго дня, дуже приємно бути дотичним і долученим до цієї акції, тому що справді кожен справжній університет – це не просто місце, де люди отримують диплом про вищу освіту, а це власне місце, де люди стають собою, де вони стають справжніми дорослими громадянами і стають потім частиною великої родини. Я бачу, наскільки каразинці дійсно тримаються разом, де б вони не були, в якій би країні, куточку світу вони сьогодні не знаходились. Тому мені здається страшенно важливо, стратегічно правильно вже сьогодні говорити про майбутнє університету, про майбутнє нашої освіти. Тому що Харків – це передусім місто студентів, місто освіти, місто університетів. Харківський університет великою то мірою дав величезний поштовх свого часу Харкову для розвитку. І я думаю, що страшенно важливо зараз перезапустити університет, не дати йому втратити свої позиції, тому що це справді гордість міста, гордість країни. Ви самі бачите, що зруйновані кілька корпусів, і спорткомплекс, і гуртожитки, і приміщення бібліотеки, старий історичний корпус, який знаходиться біля міської ради. Справді багато чого поруйновано, все це треба буде відновлювати, все це треба буде навіть не відбудовувати, а, мабуть, перебудовувати, будувати з нуля, будувати за якимись іншими принципами, тому що, наскільки я розумію, ми всі керуємося тією ідеєю, що яким буде Харківський Каразинський університет завтра? Він буде кращим, він буде розвиватися, він буде задавати далі стандарти і освітні, і комунікаційні, і соціальні для Харкова, для харківських університетів і для країни в цілому. Наша презентація далі продовжується. У нас попереду ще є відеозапрошення членів опікунської ради, наших гостей і прихильників, які, на жаль, не можуть фізично бути присутніми тут сьогодні. Сьогодні всі наші дії, всі наші думки і помисли спрямовані на одне – зробити все від нас залежне для зміцнення інтелектуального, економічного та оборонного потенціалу держави і досягнення перемоги над ворогом. Очевидно, що для цього нам потрібно підтримувати високий рівень науки і освіти, бо саме вони є важливими складниками в забезпеченні обороноздатності і безпеки держави. І сьогодні, під час кривавої війни з російською ордою, коли народ і держава працюють в умовах вкрай обмежених фінансових ресурсів і забезпечують в першу чергу потреби фронту, ми маємо використовувати будь-яку можливість підтримати освітянську галузь. В надзвичайно складних умовах сьогодні працює Харківський національний університет імені Каразіна. Розташований в зоні бойових дій, понісши тяжкі втрати, він героїчно продовжує здійснювати свою місію – готувати висококваліфіковані кадри для найрізноманітніших сфер життя суспільства. Честь і хвала за це славетному Каразінському університету. Ми всі шоковані жахливою війною, яка продовжує впливати на вашу прекрасну і мирну країну. Здається, ніби ми живемо не в цивілізованому світі. Це не може не впливати на нас також, оскільки ми, як університет, повинні робити все можливе, щоб зупинити російський шовінізм, який зараз шкодить вашій країні. Але зараз я бажаю вам і нам успішної співпраці і скорішої поразки вашого ворога.
Сьогодні щасливий день, адже кожен день, коли ми можемо піклуватися про тих, кого ми любимо, щасливий. Жахлива агресія Російської Федерації проти України та українського народу, яка вже спричинила багато руйнувань та болю, безпосередньо вплинула на заклад освіти і науки Каразінський університет в Харкові, до якого я відчуваю особливу любов, тому що на декілька років це місце стало і моїм домом теж. Цей заклад освіти, за який краще говорять імена видатних людей, пов'язаних з ним, наприклад, Лев Ландау, а також цифри його показників та досягнень і його особлива гостинність, яка з одного боку є характерною для українців, а з іншого є результатом неабиякої відданості керівництва університету своїй справі. Із великим задоволенням я висловлюю слова підтримки з нагоди відкриття фонду Каразінського університету. Відбудова вашого чудового університету є важливим викликом, що заслуговує на найбільш потужну підтримку. Ми заснували благодійний фонд для допомоги Каразінському, і нам вдалося зібрати 50 тисяч євро, що були використані для підтримки академічної місії Каразінського університету, освіти в режимі онлайн з травня цього року. Для мене дуже велика честь брати участь у роботі фонду. Від імені багатьох моїх співвітчизників сердечно дякуємо всім вам за те, що ви стоїте. Бо ми розуміємо, що саме ви захищаєте не лише українську землю, а й світову демократію і міжнародний правовий порядок. З нетерпінням чекаю нашої співпраці. До зустрічі в місті Харків. Слава Україні! Ми багато бачили фотографій на початку війни, коли люди помирали, але пам'ять про них залишалася. І саме так ми подумали, що нам треба зробити щось таке про університет. Якраз у березні вийшло, що я вперше поїхала по місту сфоткати зруйновані корпуси нашого Каразінського університету. І ми вирішили, що з цим матеріалом можна далі працювати. І ми надихнулися проєктом «Душі», можливо, хтось бачив цей проєкт. І з нашою ілюстраторкою Ганною Середою ми зробили такий проєкт «Ліхтарики», де ми показуємо, що університет – це не просто будівля. Так, головний корпус – це монументальна така будівля, яка асоціюється з Каразінським університетом. Але, як показала практика, що економічний корпус зруйнували майже повністю, це культурна спадщина, а вже ж. Але Каразінський університет – це в першу чергу люди, це в першу чергу те, що тут роблять наука, освіта і головне спогади, які залишаються у випускників Каразінського університету і надійне майбутнє у наших абітурієнтів, наприклад. Саме тому ми показали, що університет не зруйнувати, адже університет – це кожен з нас. На деяких фотографіях ми розуміли, що, наприклад, є коридор університету, і, звісно, там постійно до війни там бурлило життя. Там були люди, там були кохання, там було все. Друзі, між парами на перервах готувалися. І от такий сенс ми вкладали. Але є, звісно, де, наприклад, бібліотека, там справді стояли ті люди, ми їх перемалювали. Тому історії різні. Ну і, звісно, наша наголова перша фотографія, перша картина, яка в нас є перед головним корпусом. Там завжди студенти і викладачі, всі постійно п'ють каву, тому це така асоціація, кава на фоні Каразінського перед парами або між ними. Коли ми робили цей проєкт, чесно, ми не очікували якогось дуже сильного відгуку людей. Ми просто робили, як наша робота, щось робити з університетом, показувати, щось робити для нашої спільноти, для спільноти коло університету. Але коли ми зробили, воно так відгукнулося в людях. Всі почали це шерити, просити надати для виставок. Тобто ми не знаходили, куди нам це публікувати, люди самі нас знаходили. Ми навіть нас попросили там презентувати на конференції в університеті Харківському іншому. І навіть там ми презентували це. І дуже було приємно чути відгуки за типу «Дякуємо за вашу роботу».
Я вам теж хотів вірш прочитати один. Він теж про те, як от, власне, чим ми займаємося життям. Ми будуємо свої доми. Вірш 15-го року я писав про Крим, про людей, які змушені були... Хтось уже вдруге в своєму житті змушений був залишити півострів і залишити свої домівки, виїхати звідти з тим, щоб далі пам'ятати про те, що вони залишили там, що вони залишили вдома. Як ми будували свої доми? Коли стоїш під небесами зими, і небеса розвертаються, відпливають геть, розумієш, що жити потрібно там, де тебе не лякає смерть. Будуй стіни з водоростей і трави, рий вовчі ями й рови. Звикай жити разом з усіма, день при дні. Батьківщина – це там, де тебе розуміють, коли ти говориш вісні. Клади камінь при камені, будуй свій дім, на глині, на чорноземі твердім. Вибирай у землі з кишень вугілля й сіль. Кожен повинен мати дах для поминок і весіль. Потрібно мати місце, якого буде шкода. Вода чогось варта, якщо це питна вода. Коли справді шукаєш винних, то це не ми. Все життя ми будували свої доми. Брила до брили, цвях до цвяха, стіна до стіни. Якщо можеш мене спинити, ну то спини. Але якщо хочеш, щоб мене тут не було, доведеться крім мене забрати й моє житло. Поближче до сонця, подалі від пустоти. Дерева будуть рости, і діти будуть рости. На тютюновому листі виступає роса. Ми будували так, ніби вивершували небеса. Мов упорядковували висоту, ніби словами наповнювали мову пусту. Ніби повертали речам імена. До брили – брила, до цвяха – цвях, до стіни – стіна. Голос сильним дається для спів, слабким – для молитов. Мова зникає, коли нею не говорять про любов. Ночі не мають сенсу без темноти. Світи наді мною, чорне сонце, світи. Спасибі.